Михайло Стельмах. Гуси-лебеді летять. Прямо над нашою хатою пролітають лебеді. Вони летять нижче розпатлених, обвислих хмар і струшують на землю бентежні звуки далеких дзвонів. Дід говорить, що так співають лебедині крила. Я придивляюся до їхнього маяння, прислухаюся до їхнього співу, і мені так хочеться полетіти за лебедями, тому й підіймаю руки, наче крила. От і принесли нам лебеді на крилах життя, говорить до неба і землі мій дід Дем'ян. Життя, дивуюся я, еге ж, і весну, і життя. Тепер, внучку, геть чисто все почне оживати. Скресне крига на ріках та озерах, розмерзнеться сік у деревах, прокинеться грім у хмарах, а сонце своїми ключами відімкне землю. Діду, а які у сонця ключі? Золоті, внучку, золоті. І як воно відмикає ними землю? А ось так. Якоїсь доброї години гляне сонце із свого віконечка вниз, побачить, що там і земля, і люди, і худібка, і птиця помарніли і скучили за весною, та й спитає місяця брата, чи не пора землю відімкнути. Місяць кивне головою, а сонце посміхнеться і на промінні спустить у ліси, у луки, у поля й на воду ключі. А вони вже знають своє діло. Діду, а куди лебеді полетіли? На тихі води, на ясні зорі. Пересміявшись і споважнівши, урочисто каже дід і йде до вчорнілої катраги майструвати колеса. А я стою серед подвір'я і по-своєму перебираю дідові слова. Переді мною, наче брама, розчиняється діброва. До мене наближаються далекі тихі води і прихилені до них зорі. Це в тих краях, де я ще не бував, і покотилась туди моя стежина, мов клубочок. На човнику й веслі від нас від'їхав травень. Він прихопив із собою сині дощі, зелений шум та солов'їний спів. І в село через стіни заглянуло літо. Мати каже, що найбільше див у світі робиться влітку на світанні. Це саме тоді, коли мені так хочеться спати. От і зараз, насурмонений і заспаний, я стою посеред хати, не знаючи, де й що шукати. А матір уже оброшена, прийшла з городчика та лагідно-лагідно кладе мені на плечі руку, а очима показує на розчинене вікно й таємниче питає: «Михайлику, ти нічого не чуєш?» Дід, глянувши на матір, пускає посмішку в бороду і мовчить. А я дивлюсь на сизий від роси городець, на розпатлені дерева саду, прислухаюсь до всього, але чую тільки вранішню журбу роси. «Не чуєш, як літо пішло нашим городом?» – дивується мати. «Ні, – кажу я з жалем, – але враз уявляю собі, як десь неподалік у квітчастій, кинутій на плечі хустці, широко бреде туманом літо. І од мене зразу відлітає сон. Ось ходімо подивимось хоч на його сліди.
Так само таємниче говорить мати. Ми виходимо з оселі. Мати посміхається, а я позіхаю. Біля самого порога з нами вітається аж задимлена росою вишня. Ось бачиш, сьогодні літочко торкнулось руками до ягід, і вони почали паленіти. Я дивлюсь на вишні, і в них справді то тут, то там паленіють розпухлі щічки. І все це диво зробило літо за одну однісіньку ніч. І пішло собі далі, щоб на світанні, коли я сплю, знову заглянути до нас. Як би мені припильнувати його? Друже, ти на каналі Наталині казки. Пишіть у коментарях, які саме казочки та історії ви б хотіли почути наступними. Підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок. Розповідай своїм друзям про нас. Па-па-па-па!